цвіте, наче сонях, колишнє село. І Маруся зів'яне, як м'ята, і рушник оцвіте. Перебите крило, на якому уже не літати. І не треба ні крику, ні сліз, ні журби, коли доля цвіте під нагаєм. Затужив би весільний смичок по тобі, тільки пісні такої немає. Ще стоятимуть ночі, мов темна вода, і по них біла пісня пливтиме. І сама ти, як скрипка, і тільки шкода, що нема скрипаляна в країні. Боже мій, ні словечка про час, не озвуся, не помолюся, тільки, може, і є той скрипаль на землі. Тільки як же ж йому без Марусі?